Понад 20 мільйонів доларів відсудила американська посудомийниця у готелю в Майамі через порушення її релігійних прав. Керівництво закладу примушувало працювати жінку в неділю, хоча й знало, що вона цього дня ходить в церкву. Роботодавець звільнив працівницю, тому жінка звернулася із позовом до суду. Тепер готель зобов'язаний сплатити їй компенсацію за втрату заробітку, а також за моральну шкоду.